Євгене, ви зараз повернулися з перемогою, навіть з двома. Розкажіть, будь ласка, що для вас значить ось ці перемоги під час повномасштабної війни Росії проти України? Ну, у нас було дуже мало можливостей для того, щоб тренуватися. Ми тренувалися лише в Англії місяць перед змаганнями. Мали лише 12 тренувань. Я вважаю, що в принципі це успіх, дивлячись на ситуацію. Ми своїм виступом привернули увагу знову до цього, до наших подій. Ну, особисто для мене, я беру участь у війні, тому, ну як для мене, важко було поїхати. Коли йде війна, ти виступаєш, там стрілюють твоє місто. Ну, мені було важко, наприклад. Через це я постійно про це думав. Тому я не можу сказати, що там якось розслабились. Знали, що будете їхати, чи було несподіванкою? Ну, нам сказали за тиждень, мабуть, до від'їзду, за два. До цього мали час якось підготуватися, тренуватися, чи ось з 24 лютого одразу почали захищати Запоріжжя, Запорізьку область, батьківщину в цілому? Ну, я з 24 лютого попав під мобілізацію. 25-го вже мене офіційно оформили. То я з самого початку. Часу на тренування, відповідно, не було ніякого. У нас немає можливості там тренуватися. Але вже коли я отримав поранення в госпіталі, ну, я трошки, коли мене підлікували вже, і в мене була відпустка тиждень, я вже тоді почав просто перевіряти, що таке зал. Я там приходив сюди просто. У мене було тренування, там, почути, як воно, що взагалі. Згадати, як це правильно робити. А так у нас не було можливості тренуватися. Тим паче по ядру чи по штанзі навіть. Вже згадайте сам виступ, самі змагання. Власне, з якими емоціями туди йшли? І, скажімо так, чи ставили для себе ту планку встановити рекорд? Ну, скажімо так, хотілося. А у мене був план, з чого починати, який перший, другий, третій підход робити, який його вибрати, на яку я, в принципі, мав надію, що зроблю, тому йшов, не зважаючи на конкурентів. Для вас хто був конкурентом? Сам я собі. Ну, плюс хотілося побити рекорд вже під час змагань, відчував, що треба. Ви привезли золото і срібло. На вашу думку, чому срібло, чого не вистачило до золота? Чи не ставили собі таку за мету? Мені повідомо, що я повинен брати участь у ядрі, але я не готувався взагалі. Я не тренувався. Це просто мені пощастило, мабуть, я зміг вкластися в одну спробу, яка дала мені можливість друге місце вибирати. Тобто для вас саме штовхання ядра було взагалі несподіванкою? Ну, я не можу сказати, що це несподіванка, але тренуватися точно не міг. І часу не було, і ядра не було. Нагадайте, будь ласка, нашим глядачам, які результати здобули і у якій вашій ваговій категорії? Пауерліфтинг, надважка вага, це 107 плюс кілограм. Я пожав 210 кілограм, а рекорд турніру був 200 кілограмів. І друге місце по ядру 10,5 метрів, 10,38, здається, щось таке. Це друге місце було. У мене пауерліфтинг було саме, жим-лежачі, точніше. А ядро, я інколи колись на відборі штовхав, але сидячи, з поламаною ногою, тому це зовсім була інша ситуація, і я не готувався особливо. Та й коли були онлайн-змагання в 21-му році, я нічого не зміг по ядру взяти. Я був четвертим чи п'ятим. Там. І там конкуренція онлайн-змагань була набагато менша, ніж зараз. У мене було 16 учасників у відборі. Правда, кваліфікації не було, зробили зразу фінал, щоб за один день це зробити. Дали нам дві розминочні і чотири основні спроби, і все. І після чотирьох спроб найкращі результати записали, і отак от воно вийшло. Тим паче, що я знав тільки, як моя вісімка виступає, не знав, як виступають інші. Тоді онлайн-змагання були важчими чи легшими? Я тут проводив онлайн-змагання, в цьому залі, в 21-му році. І я їх виграв, в принципі, мабуть, навіть легше, ніж зараз. Ну як, це ж все такі умови на стадіона, а в яких ти тренуєшся. І тоді я тренувався, готувався, для мене було легше. І результат у мене насправді був більше, просто мені його не зарахували. Тому я його просто повторив зараз. Чому тоді не зарахували? Чому я так не знаю. Сталося? Це судді вирішують. Вони вирішили, що не почули команди, якісь порушення ще побачили, не знаю. Для вас особисто, от що ближче, ігри нескорених чи ігри воїнів?
Я не можу сказати. Мені, мабуть, більше ігри воїнів сподобалося. Ну, складно сказати. В принципі, у мене навіть конкуренція в Інвіктусі була вища, ніж тут. Ну, в 18-му році. Вони між собою чередуються, і тому, якщо була б можливість, ще раз я би прийняв таку участь. Мені сподобалось. Мені просто подобається сам дух змагань, воно підтримує. Так тренуватися краще, коли ти знаєш, що ти десь будеш виступати, так ось себе показувати. Мотивує, велика мотивація до цього. Бачиш, як люди з будь-якими хворобами, травмами, пораненнями справляються з ситуацією. Я вважаю, що це взагалі надихає. Ну, взагалі всіх. Що можна жити повноцінно, незважаючи ні на що. І тренуватися, продовжувати. Ну, це, я ж кажу, повноцінно – це займатися тим, чим ти хочеш. Тренуватися, жити повноцінним життям. Це особливо в Америці це показується. Та і в Англії, в принципі, теж. Але наш виступ ми більше завдячуємо Англії, тому що вони дали нам максимальні умови проживання, харчування цілий місяць, щоб навіть нас перевозили до США, забирали з США до Англії. І забирали нас з Польщі до Англії, з Англії в Польщу везли. Тому це їх теж заслуга. І проважали нас концертом. Королівський оркестр робив нам концерт. Ви коли були в Англії, то ще потисли руку і змогли поговорити з тодішнім прем'єр-міністром Борисом Джонсоном, так? Що, якісь були, наприклад, слова такі на перемогу, якось надихав, чи, можливо, ви його надихнули? Ну, він сказав, що він нами пишається, але ми попросили ще допомагати нашій країні, подякували йому, перш за все. Ну, я запросив його до нашого місця колись відвідати. Повертаючись трохи до змагань, якщо брати ті змагання, в яких ви безпосередньо брали участь, це в 2018 році, в 2021 онлайн і зараз. Чи можна їх всі якось порівняти, чи це загалом все різне і по налаштуванню, і по тому, як вони відбувалися? Ну, онлайн-змагання проходить у мене так, як проходить зараз інтерв'ю. Єдине, що в мене були помічники. В залі тренер або який працював, і там хлопці, які мені допомагали, знімали на камеру. Скажу чесно, звичайно, це легше. Це краще, це легше. А 18-й рік? 18-й рік був в великій конкуренції, я там став другим. Він був навіть цікавіший, навіть. Ну, складно мені сказати. Цікаво по-своєму. Ну, мені сподобалось, що Австралія, що США. Насправді. Ми серйозно підходили до змагань. Там нас було в 17-му році в Торонто виступала одна людина, золото взяла Василь Пашкевич, Гавриленко Олександр золото в Сіднеї взяв, я срібло взяв у своїй категорії. А зараз, в 22-му році, ми взяли 4 золота. А могли взяти 5. Якби Андрій Котовенко не загинув на війні, то він би взяв би свою категорію. Ми так розділилися, що я 107+, до 107-ї категорії Сергій Наумов, він теж золото взяв. До 97-ї категорії повинен бути Андрій Катавенко, у нас нікого, ми нікого не виставили туди. А він повинен брати золото. Можливо, мають рекорд змагань поставив би ні. Ну, це як складеться. А до 88 кілограмів Олександр Гавриленко золото взяв. І до 72,5 кілограмів Владислав Шатіло золото взяв. Ну, ще Тайра з нами була, вона бронзу взяла. Після полону теж її місяця вистачило, хоча б якось себе форму привести. Ну і Ярослава Мазур, що виступала в паралімпіаді, вона теж бронзу взяла у другій категорії. В принципі, я вважаю, що це 6 медалей, 6 можливих – це великий успіх. Ну, я так думаю. Ви для себе особисто зараз здобули вже і золото, і срібло. Що далі по плану? Я думаю, знаєте, як сказати правильно, спортивні плани після війни можливі. Якщо буде можливість, я буду тренуватись. Можливо, десь якусь таку знаходити буду можливість мінятись якось, коли буде відпочинок у мене. Але ну, треба бути реалістом. Поки не закінчиться війна, який спорт. Але в мене так є ще, як кажуть, бажання перевершити свої здобутки. Як то кажуть, перемогти самого себе. А про що мрієте? От, зокрема, після перемоги України над Росією, про що мрієте? Можливо, і інших хлопців військових залучати до... Та я колись залучав, просто важкувато дається тренування моєму виді спорту. А до інших видів спорту я лише можу підказати, але ну, я більше тягнув свій від спорту.
Тому не можу сказати, що я залучав до всіх. Але ми проводили в Мелітополі змагання, в Запоріжжі проводили, на Хортицькому районі змагання в залі в одному. Але все це не на часі, як кажуть, і звільнимо Мелітополь, будемо повторювати це все. На жаль, іншого варіанту. Єдине, що зараз мріє, це перемога, я думаю. Бажано б залишитись живим і цілим. Хоча б не мати інших поранень, бо в мене вже 3. 2 за це фактично, один ще до 15-му році було. Тому, як пощастить, то хотілося б бути цілим, неушкодженим і з перемогою. Це, мабуть, основне, що б я хотів зараз. І всім побажати і собі. І звільнити території, які нас захопили, особливо нашу область. А ще й доведеться відбудовувати, це ще й буде складніше. У нас багато роботи попереду. Тому я вважаю, що перемога – це наша основна ціль. А я після неї вже буду думати, як, про що мріяти і таке інше. Пане Євгене, я вам дуже дякую за розмову. Дякую вам, що бережете нас, бережете Запоріжжя, Запорізьку область, Україну в цілому. І до нових перемог. Дякую. Залишайтеся Суспільним.